Да, Юлія Володимировна, да я вам кажу. Я вам кажу, це я придумав. Да. Ну, бо ваша Юліна тисяча, то ж було, я не знаю, що там, $125. А я такими деньгами, знаєте, не розбразуюсь. Моя Вовина тисяча, то всього якихось $38 по нинішньому курсу. І навіть не живими грошима, а в телефоні. Так що давайте там, да. Вчиться у нових облич, Юлія Володимировна. Да, пока. Усість привіт. Усість привіт, друзі. Ну що, як ви зрозуміли, сьогодні я розповів вам детальніше про нашу нову ініціативу. Виплатити всім вакцинованим, звісно, по 1000 гривень. Да. По-перше, одразу відповім на дуже популярне питання. А де ж, типа, ми візьмемо на всю цю процедуру 6 мільярдів гривень? Ви не хвилюйтеся там. Все в порядку. Кишені наших годувальників, ну, Ігоря Валерійовича, Рената Леонідовича, вони в повній безпеці. Бо вашу тисячу для вас ми візьмемо у вас же. Да. З ваших же ото податків. Геніальна ж схема, а? Так би мовити, прокрутимо ваші ж грошики. Але, звісно, ніхто ці гроші вживу не побачить. Ми ж не такі дурні, як здається. Бо знаю я вас, візьмете мою тисячу і підете нею платити, я не знаю, за комуналку чи їжу купувати. Ні-ні-ні, такого ми не можемо допустити. Ми ці гроші віртуальними зробимо і пришлемо вам на, прямо на телефон. Отак от. І ви зможете на них що? Сходити на концерт, на вечірній квартал, звісно, наприклад. Або на жіночий квартал, або на Лігу сміху. Ну, тут же ви самі обирайте. Да. Ну, на крайняк в кіно. А ми, значить, як почнемо виплати, запустимо в кінотеатрах по всій країні по колу «Кохання у великому місті», «Вісім перших побачень», «Слуга народу», ну, зі мною, звісно, в головній ролі. Ну, щоб у вас хоч якийсь вибір в кіно був. Бо в реальному житті ж вибору у вас нема. Ще 2 роки я буду вам керувати. Да. Між іншим, тут я поспілкувався з нашими пенсіонерами ще. І зрозумів, що треба розширити вибір. Що можна, наприклад, там на щось ще витратити гроші. І додав спортзал. Ну, а ті нечесні люди, які купили сертифікат про вакцинацію, то це для вас хай буде кешбек. Да. Дотації від держави за непередбачувані витрати. Кампанію по виплаті тисяч ми почнемо з 19 грудня. І це не просто так. У мене ж минулого Нового року, знаєте, склалося враження, що українці люблять Святого Миколая більше, ніж мене. А це неправильно. Тому це моя програма «Велика демиколизація». Щоб всі чекали Святого Володю, а не Миколая. До речі, користуючись нагодою, я звертаюся до дяді Віті Медведчука. Дядь Віті, я ж там позакривав минулого року ваші телеканали, забрав літаки. Так вважаєте, що це моя невеличка компенсація? Вколіться, і вам повернуть хоча б 1000 гривень. Ну, але якщо ви ще не встигнете швидко звикнути, що тепер буде, друзі, приходити Володя, то у нас є ще й свій Микола. І ви зможете нашу тисячу витратити в ресторані «Велюр» нашого Миколи Тищенка. Да. Ну, правда, вибачайте, вам тільки там на чай з лимоном вистачить. Зате ви зможете своїми очима подивитися, як у «Велюрі», як живемо ми, багаті люди. І головне, сподіваюся, що після цієї акції я нарешті увійду в історію.
не вляпаюсь, як зазвичай, а іменно увійду. І мій портрет розмістять на тисячній купюрі. Замість Вернадського цього. Бо що той всього-навсього відкрив бібліотеку? А я відкрив людям віру, що клоун може стати президентом. Ну, а потім вже президент клоуном. Так що давайте, що там, ставте лайки, мої ви штучні лайки, о-о-о-о-о, робіть шери, мої тисячні таршери. Мама, рогамчик, ти вакцинував? Ти що хочеш?